На календарі субота, 17 листопада. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні говоримо про таке. Сесія Хуської районної ради. Зібрання депутатів. Проблеми мукачівців. Аварійне дерево. Дерев'яні церкви Закарпаття потребують реставрації. Відеотабір. Дозвілля для дітей. Минулої доби бойовики 10 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, 6 разів застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння. Від початку поточної доби окупанти обстріляли позиції Збройних сил України біля Новоташківського, Жолобка і Гнутового. Один український військовий загинув. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил станом на 7.00 17 листопада. Бойовики вели прицільний вогонь із мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, протягом 16 листопада двох окупантів було поранено, йдеться у повідомленні. На фінансування програми житлових субсидій у державному бюджеті на 2019 рік закладено 55 мільярдів гривень. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. У 2018 році на програму житлових субсидій було закладено 71 мільярд гривень. Але з цієї суми майже 18 мільярдів – це борги за попередні періоди. До речі, 2018 рік був першим роком, коли уряд не тільки нарощував борги по субсидіях, але й зменшив їх на 18 мільярдів гривень. Тому на субсидії було передбачено 53 мільярди гривень, а на наступний 2019 передбачено 55, заявив Рева. Він також зазначив, що відповідно до розрахунків, у тому числі міжнародних експертів, цих грошей має вистачити для фінансування програми. Створення в Україні єдиної помісної автокефальної православної церкви підтримують майже 53% громадян. Про це свідчать дані опитування соціологічного центру імені Драгоманова. За їхніми оцінками, 52,8% підтримують автокефалію і категорично не підтримують 19,1%. Не цікавляться релігійною темою і питанням автокефалії 19,6%. Не визначилися 8,5%. Методом особистого інтерв'ю було опитано 1800 респондентів, які проживають в усіх областях України, крім тимчасово окупованих територій. Похибка вибірки не більше 2,3%. Виноградівська поліція з'ясовує обставини аварії, в результаті якої загинув велосипедист. За фактом дорожньо-транспортної пригоди із смертельним наслідком у селі Онок на Виноградівщині поліція розпочала слідство. Обставини аварії з'ясовують. Слідчо-оперативна група встановила, що 33-річний мешканець села Мала Копаня, рухаючись на автомобілі ВАЗ-2114, допустив наїзд на 68-річного велосипедиста. Від отриманих внаслідок аварії травм велосипедист помер дорогою до лікарні. У справі призначено ряд експертиз, які допоможуть встановити усі обставини трагічного інциденту. На Закарпатті викрито діяльність нелегальних АЗС. За процесуального керівництва прокуратури області, слідчим управлінням ГУНП в Закарпатській області розслідується об'єднане кримінальне провадження за фактами незаконного функціонування нелегальних АЗС та нелегальної реалізації нафтопродуктів Украї. В ході санкціонованих обшуків правоохоронцями вже виявлено діяльність більше десятка таких автозаправних станцій. Обшуки проводилися майже у всіх районах краю – місті Ужгород, Мукачівському, Виноградівському, Свалявському, Хуському, Тячівському та Рахівському районів. Наразі триває розслідування. Четверте пленарне засідання 11-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання у понеділок 12 листопада було зірване неявкою більшості депутатів. Через відсутність кворуму його перенесли на середу 14-го на 10.00. Власне, за другою спробою обранці таки зібралися і сесія відбулася. Подробиці у моєї колеги Вікторії Василинець. Четверте засідання 11-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання, яке призначали на понеділок 12 листопада, не відбулось. Власне, неявка депутатів зірвала сесію. Місця для голосування були порожні протягом тривалого часу, потім з'явилось кілька обранців, однак через відсутність кворуму це не дозволило почати провести засідання. Голова ради Юрій Іванчо зайняв місце президії і звернувся до присутніх. Кворум у нас починається після 19 присутніх депутатів. І після того, як 19 депутатів буде на сесії Хуської районної ради, ми зможемо почати пленарне засідання. До слова, в раді чекали рівно 30 хвилин, аби депутати зібрались, однак дива не трапилось. 4-го пленарного засідання 12-го числа о 10-й годині не буде.
Так сесію перенесли на середу 14 листопада, друга спроба виявилась успішною. Головами фракції було прийнято рішення про перенесення цього пленарного засідання на 14 листопада. Консолідували кожен свої зусилля, без перерви відпрацювали більше 2 годин депутати, розглянули практично всі болючі питання для району. Нагадаємо, діючий голова Хустської районної ради Юрій Іванчук передав головування на зібранні своєму заступнику Михайлу Калиничу. Причина – розгляд питання про поновлення на посаді колишнього голови ради Олександра Пацкана на підставі постанови Львівського апеляційного адміністративного суду, аби сесія відбувалась легітимною. 14 листопада таємним голосуванням Олександра Пацкана на посаді голови ради так і не поновили. Власне, ви бачили позицію депутатського корпусу, більшість з якого не підтримує його повернення і що вилилося у відповідне рішення в результаті таємного голосування. Далі депутати опрацювали близько 40 питань, по всім ухвалили відповідні рішення, внесли зміни до районного бюджету на 2018 рік, затвердили низку програм, по окремих внесли зміни. Також затвердили ряд технічної документації з нормативно-грошової оцінки, серед питань і щодо підвищення ціни на газ. Тому я пропоную поставити питання. Я надав проєкт рішення, я надав звернення. Якщо є зауваження, ведеться стенограма. Ми б могли прив'язуватися навіть до тої ж самої мінімальної заробітної плати. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, на сьогоднішній день нам кажуть, що у нас буде збільшена заробітна плата, так? А ціна і тарифи вже пішли вверх. Тобто тарифи обганяють наші майбутні заробітні плати. Дискусії були тривалими, депутати озвучили ряд пропозицій щодо цього питання, звернулись до центральних органів влади. Питання підвищення ціни на газ як стосується і простих громадян, так стосується і наших організацій, фінансування енергоносіїв, для яких здійснюємо ми за рахунок місцевих бюджетів, тому вказане питання потребує детального вивчення. Депутатський корпус вирішив наступне. Прийнято відповідне рішення про направлення звернення, яке буде, самий текст звернення ще буде до кінця опрацьований, узгоджений з усіма представниками фракцій, з головами сільських рад, з радою старішин, яка діє, як, до речі, орган при Хустській районній раді. Відповідний текст звернення вже буде, відповідно з урахуванням сьогодні прийнятого рішення, направлений до Кабінету міністрів та НКРЄКП. Насамкінець йшла мова про опалювальний сезон та стан автомобільних доріг на Хущині. Останнім найбільше і переймалися депутати. Депутатів цікавило питання стану використання коштів по дорожньому фонду, адже, скажімо так, з'явилася десь недостовірна інформація про те, що ніби Хуський район не використав кошти по дорожньому фонду. Це насправді не відповідає дійсності по тим напрямкам, по тим дорогам, де ми оголосили тендерні процедури, де вони дійшли до свого логічного завершення. Ми реалізували ці проекти. Це і Крива, це і на фініші Залом, це і Валятино, і найближчими днями до цього переліку включимо також Бороняво, крім того Сокирниця, крім того Нижнє Селище. Власне, всі кошти, які були направлені до нас із державного бюджету, ми практично повністю використали. За словами голови РДА, з виділених майже 16 мільйонів гривень вже освоєно 11. Крім того, ще цього року стартує підготовка до нового року дорожніх ремонтів, зокрема виготовлення проектно-кошторисних документацій на інші шляхи, які підлягають оновленню та відповідне оголошення тендерів. У Баранинцях під Ужгородом ледь не злетів у повітря зварювальний цех. Рятувальники запобігли вибуху балонів. Над гасінням полум'я працювали 2 пожежні машини та 12 рятувальників. Вогнеборцям знадобилося 13 хвилин для локалізації вогню. Пожежники діяли оперативно, адже в осередку загорання знаходилися газовий та кисневий балони. У разі їх вибуху наслідки було б важко собі уявити. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Сума та причина збитків наразі встановлюється. Однак найімовірніше, пожежа виникла через коротке замикання. Виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун заявила вчора, 16 листопада, що з початку 2018 року в Україні через відсутність щеплень померли 15 людей. Також вона зазначила, що з 1991 року в Україні не сталося жодної смерті через вакцинацію. Через відсутність щеплення та загального імунітету лише у 2018 році померло 15 людей. Усі вакцини є і вони безпечні. Вакцинуйтеся, закликала керівниця МОЗ у Твіттері.
За кошти держбюджету на Закарпатті реалізують кілька інфраструктурних туристичних проєктів на понад 17 мільйонів 700 тисяч гривень. Закарпатська область отримала фінансування ряду інфраструктурних проєктів, реалізація яких забезпечить розвиток інноваційної економіки та інвестицій, сільських територій, людського потенціалу та туризму. Планується проведення першочергових робіт із припинення руйнування замку, організація його підсвітки, започаткування діяльності установи, яка опікуватиметься цим та ще трьома замками історико-архітектурного заповідника замки Закарпаття. Зокрема, йдеться про Невицький замок. Перша черга невідкладних робіт з кошторисом майже 11 мільйонів гривень. Понад 4 мільйони спрямують на покращення навігаційних елементів та встановлення туристичних стоянок. Передбачається облаштування і встановлення 7 туристичних стоянок, 50 туристичних знаків, оновлення 4 в'їздів на територію області. До редакції нашого телеканалу звернулася Мукачівка, яку не чують сусіди, управління муніципальної інспекції та мер міста. У спільному дворі, де проживає пані Андрея, росте аварійне дерево. Проте ніхто не може дати дозвіл на його вирубку. Детальніше про проблему у наступному сюжеті. Пані Андрея скаржиться на аварійне дерево, яке росте у спільному дворі на вулиці Миру. Наразі дерево росте на території, що належить одному із сусідів. Коли він приходив до мене підписувати документи, я зразу спитала, що буде з оріхом. Каже, ми рішимо це питання. Кажу, хорошо. Я підписала йому, раді Бога, людина хоче щось будувати, питань нема. Але пройшло років 4 або 5, людина нічого ровним счетом не зробила. Жінка неодноразово зверталася до сусіда з проханням зрубати дерево, проте той не погоджується. Від оріха в мене півквартири стіна тобі ж мокне. Наприклад, на даний момент ми робили тепер у ванні ремонт, підняли всю підлогу, бетон, все, і із оріха всі коріння були у квартирі. Також пані Андрея зверталася з проблемою до муніципалів та до мера міста. Я була і в муніципальній поліції, бо я писала заяву у горосполком. Тобі ж не сказали, що вони будуть говорити, сказав, що він обріже оріх, але то було довго і нудно, і наконець лише обрізав лише дві гілки. Ну то нич не дає, бо я просила вирізати повністю оріх зовсім. На що мені було сказано, що то велика проблема. Я ходила до Балоги Андрія Вікторовича, він там, не знаю, чи то зам була жіночка, мене скинули на другу там, дівчинка приходила, дивилася. Зараз жінка стурбована, тому що хтось підливає дерево невідомою речовиною, яка роз'їдає його кору. І якщо дерево не витримає, то просто впаде на будинки. Ми вже побачили, що оріх хтось підливає. Непонятно хто. Підливає чим? Як? Не знаємо. Там явно чимось оболято, і він починає знизу гнити просто. Розумієте, якщо він сухий буде і знизу коріння вигниє, то він упаде, цей оріх. Ну, не зрозуміло, в яку сторону. На питання, що будемо робити далі, він сказав мені, ви не бачили, я обрізав дві гілки. Кажу, і? Кажу, ви розумієте, як хороший вітер буде, то тобі ж оріх може або впасти, або ще щось, і буде проблема. На що він мені повів? Раді Бога, буде проблема. Варто сподіватися, що муніципальна поліція та управління міського господарства докладе зусиль для вирішення проблемної ситуації. Принаймні, на це сподіваються жителі. Нацбанк випустив шестикутні монети. Всі вони мають оригінальну шестигранну форму та номінал 5 гривень. Ввели в обіг набір срібних монет до 100-річчя Національної академії наук України 14 листопада. Загалом цей набір присвячений науці. Кожна з монет має свій унікальний сюжет. Монети мають шестигранну форму, вони оздоблені тампо-друком. Це кольоровий друк та локальною позолотою. Усі вони виготовлені із срібла 999-ї проби. Тираж 4 тисячі штук кожної. Ціна в НБУ на цей набір пам'ятних монет становить 2536 гривень. Окремо ці монети не продаватимуться. Сферу торгівлі зобов'яжуть приймати безготівкові платежі. Міністерство економічного розвитку і торгівлі розробило відповідний проект. Почати діяти він має вже з липня 2019 року. Чинний графік переходу сфери торгівлі на посттермінали втратив актуальність ще в 2011 році. В його основі лежав графік, який спирався на розмір населеного пункту – до 25 тисяч, від 25 тисяч до 100 тисяч, понад 100 тисяч осіб. До 1 липня 2019 року безготівкові платежі зобов'язані почати приймати компанії, які продаватимуть техніку –
яка підлягає гарантійному ремонту. Під акцизні товари, ювелірні вироби, лікарські препарати, які надають житлово-комунальні послуги, медичні та стоматологічні, туристичні агентства, ресторани, готелі тощо. Закарпатська академія мистецтв та її структурна одиниця «Коледж мистецтв» імені Адальберта Арделі вкотре опинилася під ризиком втрати спільного фінансування із державного бюджету. У проєкті бюджету на наступний рік передбачено передачу коледжу як ВНЗ першого-другого рівня акредитації без статусу окремої юридичної особи на фінансування з обласного бюджету. Такий крок, а разом із ним і подальше розділення роботи Закарпатської академії та коледжу мистецтв із великою вірогідністю спровокує знищення матеріально-технічної бази та порушення навчального методичного процесу, втрату єдиного та цілісного комплексу підготовки нових поколінь Закарпатської художньої школи. Під ударом опиняться спільні скульптурні, керамічні, деревообробні та металообробні майстерні і, як наслідок, весь цикл підготовки молодих закарпатських митців. Народні депутати України від Закарпаття Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горвард звернулися до прем'єр-міністра України із проханням забезпечити збереження спільного фінансування із державного бюджету Закарпатської академії мистецтв та її структурної одиниці коледжу мистецтв імені Адальберта Арделі. Тим більше бюджетні висновки Верховної Ради на 2019 рік передбачають Кабміну визначити джерела та опрацювати механізми фінансування таких закладів із державного бюджету. У Мукачеві відбувся міжнародний турнір імені Михайла Токаря із греко-римської боротьби. Захід є вже традиційним. Приїздять у Мукачево спортсмени із різних куточків Європи. На відкритті була і моя колега Каріна Риган. У Мукачеві стартував ювілейний 20-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Турнір присвячений першому президенту Закарпатської федерації Токарю Михайлу Івановичу. Він засновник Закарпатської області, він об'єднав наш вид спорту Закарпатської області. Це один із сильніших турнірів у нас на Україні, де збираються дуже багато стран. Сюди привозять не новичків, тільки дітей, які вже пройшли певну підготовку. Для участі у змаганнях приїхали учасники із 10 країн світу. Зараз дуже хороший состав, привезли збірні всі країни на дуже великому рівні. Я думаю, що у нас будуть, сподіваюся, що у нас теж будуть чемпіони. Дуже тяжовий турнір, участвують около 20 тільки призерів і чемпіонів Європи і світу серед цього віку, серед кадетів. Стараємося свій вид спорту, це олімпійський вид спорту, він був засновником ще з перших олімпійських ігор, і він є одним із лідіруючих видів спорту у нас теж на Україні. В цих змаганнях беруть участь молодші юнаки і кадети. Кадети вік 2001-2002 і 2003-2005. Сьогодні на урочистому відкритті висловили подяку усім, хто підтримує та розвиває цей вид спорту. Самі ж учасники вже провели перші бої і діляться враженнями. Я боролася з українцем, з румином, з білорусом і з українцем. З румином було тяжело, виграв 3-2, проігрував 2-0, потім почав включатися і виграв схватку. Я з венгром одним боролася, ну, я його бросав, а він мене потім бросив таким же прийомом.
Греко-римська боротьба – один із найпопулярніших видів спорту, а все через те, що юнаки тут навчаються дисципліні, порядку, самоконтролю та набираються мужності, сміливості та відваги. Мені мама посоветовала займатися. Це дуже мужественний вид спорту. По-перше, це чоловічі якості, які потрібні в житті. Сьогодні учасники беруть участь у перших боях, де борються за вихід до півфіналу та фіналу. Вже у неділю стануть відомі імена переможців. 20 шкіл Хуйського району, 200 висаджених сакур, безліч зустрічей із освітянами – все це результати акції «Освітній сад – майбутнє України», яку ініціювали депутат обласної ради Мирослав Білецький разом із народним депутатом України Валерієм Лунченком. Цей проект – відкрита платформа спілкування із освітянами. Народні обранці мають надію, що сакури розцвітнуть не тільки красивим цвітом, але і реалізованими проектами з покращенням освіти. Також депутати подякували всім освітянам та школярам, які допомагали. Дерев'яна церква збудована без єдиного гвіздка – не дивина для Закарпаття. Майже в кожному районі можна знайти таку древню святиню. Та от з часом розкрадені та якийсь час занедбані. Усі вони зараз потребують реставрації. Одна з таких церков знаходиться у селі Сокирниця Хуйського району. Тему продовжить Ірина Грабко. Справжній шедевр дерев'яної сакральної архітектури знаходиться у селі Сокирниця Хуйського району. Історичні джерела вказують, що цей храм у стилі мармароської готики було збудовано у 1704 році в селі Шарваш, сьогодні село Тросник Виноградівського району. Та згодом її перевезли саме в Сокирницю. Вона була десь у вигляді невеличкої хати з високими стінами, покрита соломою. І пізніше, у 1770 році, вона була перенесена по річці Тисі, сплавами перевезена, так, по річці. Була перевезена. І вже після 1770 року вона була трохи перебудована. Був добудований той бабинець, коли ми заходили до храму. Над ним була побудована вже вежа у сучасному вигляді. І в такому ж самому році була побудована дзвіниця біля цього храму. Збудована без єдиного цвяху та повністю з дуба, церква сьогодні є пам'яткою архітектури. Ця церква, так як і багато інших дерев'яних старих церков на Закарпатті, будували за особливою технологією. Фундаментом слугує цільна колода дуба. Також тут є невеличкі отвори, які робили для того, аби дерево з часом не деформувалося. Точної причини, чому церкву свій час перевезли сюди, настоятель храму не знає, але здогадки має. А я думаю, що ті люди її подарували сюди, або, можливо, не подарували, але ці люди, можливо, десь викупили собі цю церкву від тих жителів. Чому? На той час, я думаю, громади були невеликі, але вони з часом розросталися. Тому ця церква, яка була побудована там, можливо, для тої громади прослужила там 70 років, і вона вже для них стала замалою, їм вже треба було більший храм. Під кінець Другої світової війни храм було закрито, більшість ікон пропало. Вціліли тільки два образи – Богородиці та ікона Святого Миколи. Також вдалося зберегти обрамлення намісних ікон 18-го сторіччя, царські ворота та свічники. Наразі місцеві намагаються врятувати та відновити хоча б те, що залишилось. Розуміють, без державної підтримки відновити святиню не вдасться. Два роки тому назад відбулася реставрація ззовні цього храму. Залишилися ще деякі роботи, але, на превеликий жаль, немає відповідних коштів на сьогоднішній день. Вся реставрація відбулася за кошти держави. Державна влада виділила всі ті кошти. Ну, але чекаємо наступні, якщо буде в держави, для того, щоб зберегти і дзвіницю, і цей невеличкий ще підйобник навколо храму. Зараз йде мова про те, щоб зберегти цю пам'ятку і максимально у тому ідентичному вигляді, в якому вона була, для майбутніх поколінь, тому що це є дуже велика цінність. І вже останні роки активно ведеться і громадою села, і місцевими органами влади мова і діяльність про те, щоб зберегти і реставрувати. Цьогоріч є обласна субвенція, спрямована на наш район у розмірі 249 тисяч гривень, яку плануємо ще в цьому році освоїти і вберегти дах від пошкоджень. Та цих коштів на повне відновлення не вистачить. Як розповів нам отець Павло, за оцінкою експертів, аби відновити дзвіницю та церкву, потрібно близько 5 мільйонів гривень. А от тутешній директор будинку культури Василь Орос переконаний, реставрувати її державі було б дешевше, аніж відновлювати.
зберіться двоє-троє в ім'я моє, я посеред вас, так він зараз посеред нас, як говоримо про сіте. Але дай Бог, щоб не пропало, то, бо зубити легко, а відродити тяжко. Кожен би міг зрозуміти, що він вийшов, його нянько, дідик, прадідик, можливо, з цієї церкви. Можливо, такій церкві хрестився. Місцеві хотіли б відновити тут і богослужіння, а поки ця пам'ятка архітектури відкрита для туристів та усіх охочих поближче познайомитися з мармароською готикою. Вперше на Хущині організували відеотабір для дітей, який об'єднав схід та захід. Шестиденний кемп відбувся у Нижньому селищі, де не один рік активно займаються розвитком кіноіндустрії та вчать акторської майстерності з маличку. Більше знають мої колеги. Нажимай. Нижнє селище, що на Хущині, на щуток найпотужніший осередок розвитку кіноіндустрії та майданчик з навчань акторської майстерності. Власне, тому село і стало місцем локації першого відеокемпу у краї. Дві команди однодумців об'єднали зусилля, а також схід і захід країни та провели унікальний табір для дітей. Ми спочатку називали його кінолагерь. От, на самом деле, це було таке пространство, де ми зібрали дітей із Луганської та Донецької області, які живуть по обі сторони лінії розграничення, і місцевих дітей, і в течені там 6 днів вчилися знімати відео, монтувати, вчилися акторському мистецтву. Вот. І по итогу учасники создали свої відеороботи, свої відеовисказування на різні теми. Кіно це розполагає до якихось інших правил, а відеоблог він є більш вільним. Тобто те, що діти відчувають, те, що вони хочуть, вони можуть там подати і в своїй якійсь формі. Це більше відеоблог, він більше схожий до документального такого кіно. Проект називається «Відеокемп», і ідея була в тому, щоб діти, молодь могли через оці відео свої роботи доторкатись до того, що їм важливо, в принципі. Відтак, близько 30 учасників та, власне, організатори взялися за непросту справу – вдосконалення навичок у сучасній роботі з відео та, по суті, об'єднання країни дружбою молоді. У нас була команда із 4 фасилітаторів. Собственно, от наша команда це і робила. Команда «Шаргоріго» і команда організації «Тумблер». Тобто наш фокус в основному це на зону конфлікту. Вот, і ми працюємо з дітьми там і з місцевими волонтерами. Вот. А в цей раз ми вирішили об'єднати сили вместе з нашими друзями з «Шаргоріго» і, собственно, організувати такий лагерь. Як я до цього прийшов, тому що якби ми тут в Шаргоріго, в принципі, займаємося такими активностями. І так як я там трошечки працюю з кіно, знаю, можу пояснити, що таке кадр і як його поставити, то, в принципі, це була така моя функція. Це саме правильність там кадру, ракурси. Зрештою, такі знання кожному знадобляться в житті, незалежно від сфери діяльності у майбутньому, каже Слава Кошан. Учнівська молодь з цим погоджується. Табір для мене був цікавий, я багато чого взяла для себе корисного, багато чого дізналася, було весело, класно, все пройшло добре, багато з ким подружилися в таборі. Я багато чого дізналася, як робити зйомки, як робити фото, і весело було виконувати завдання, хоч вони були і досить важкі. Мені дуже сподобалося, я цей табір, мабуть, ніколи не забуду. Я вже буду знати, які правила, як треба ракурс підбирати, який має бути фон, як все правильно має бути. І вже не буду дотримуватися таких помилок, як я виконувала. Результатом кемпової зустрічі стали і відеоролики, виготовлені власноруч, а також фото на згадку революційної відеоподії. Наразі на черзі нові ідеї, вже на нові спільні проекти. Таким повідомленням я завершую інформаційний вечір суботи, а вже завтра о 20:20 моя колега Вікторія Росул у підсумковій програмі «7 днів» розкаже про таке. Небезпечний міст, впасти у провалля, хімічне місто, Перечинська слава, нова школа, навчаємось граючись, Піп Іван, подолати двохтисячник. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті. Бережіть себе та своїх близьких. І нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!